36-річна Ен Гетуей готується до народження другої дитини. Зірка може народити з дня на день, повідомляють західні ЗМІ. Утім, цими вихідними акторка вирішила, що ще встигає провести традиційну вечірку «Бебі-шауер», на яку запросила своїх подруг. Серед числа інших були і голівудська акторка Джесіка Честейн, яка сама вперше стала матір'ю рік тому. Дочку акторці та її чоловіку Джан Луці народила сурогатна мати. Відомо, що вечірка пройшла у будинку Енн і її чоловіка Адама Шульмана у Нью-Йорку. Як зізналася Енн, стать своєї другої дитини вона з чоловіком знає, але розкривати її не поспішає.